Привіт! Мене звати Уляна, і це моє перше відео на YouTube. В цьому відео ви дізнаєтесь, чи є прибуток, якщо посадити яблуневий сад. Так от, у 2012 році у мене появилась бізнес-ідея посадити яблука у батьків в селі, так як в сусідньому містечку є німецький концернний завод «Дінтер», де приймають яблука на переробку для виробництва фруктових і овочевих соків. І я подумала, що тут недалеко можна буде здавати яблука і буде батькам дохід до пенсії. У 2012 році ми посадили 100 яблунь. Це Ерлі Квін, Джуна Голд, Айдарет, Фуджі, Монтуан та Чорний Принц. У 2014 році ще досадили 100 яблунь. Купили дерев'яні колоди, сітку, дріт для огорожі. Все робили самі. Викопували ямки, садили саджанці, встановили огорожу. І чекали перший урожай. Гроші я потратила. На той час я витратила 10 400 гривень, а може і більше. Це саджанці, дерев'яні колоди і сітка. Кожного року потрібно було викошувати траву в саду, обсипувати яблуні, купляти різні препарати для кроплення дерев. Від шкідників до розпускання бруньок та після цвітіння, від перші і гнилі та інші хімікати. Платили за обрізку саду, купили ящики. Напевно, це все, більше не пригадується. Яблуні ми кропили не часто, але все одно всі ці препарати коштують грошей. Це ми робили перші роки, а потім все менше і рідше. В цьому році ми ні разу не кропили, бо це дорого. Яблука росли, почали давати перший урожай. І цьому я дуже раділа. У 2017 році почався перший нормальний урожай. Тоді ми здавали яблука на завод по 6 гривень за кілограм. Декілька разів мама возила на базар. І тоді ми заробили приблизно 7 тисяч гривень. Може і більше, не пам'ятаю. Це був перший, більш-менш нормальний заробіток. І останній. З 2018 року завод приймає яблука по 1 гривні 20 копійок за кілограм. Це, звичайно, жах. Але вибору у нас немає. Тому що везти на базар потрібно мати машину. А якщо наняти машину, заплатити за неї, плюс бензин дорогий і ще не знати, чи продаш яблука.
До речі, на завод стоять довжелезні черги машин, щоб здати яблука на переробку. Наші домашні смачні яблука ми змушені продавати по гривні 20 копійок за кілограм. Пізніше, ближче до зими, ціну трішки піднімуть, може до 2 гривень. Зате в магазинах будуть продавати яблука, привезені з сусідніх країн чи з великих господарств, де обробляють їх дуже часто. Давай, я тримаю гілочку. Давай, мамі. Мама, не дивись. Отже, витрати на сад є постійно, а прибуток не дуже. То я кажу мамі, залишай той сад, нехай заростає. Тата уже немає, а вся робота в саду на мамі. Напрацюватись в саду треба добряче, з весни до осені. Але мамі шкода все залишати. Каже, багато праці вклали. Я уже не рада, що захотіла посадити сад. Хотіла я краще, а вийшло як завжди. У минулому році мама чекала, що підніметься на заводі ціна на яблука. І не здала. А потім завод припинив приймати. То мама роздавала людям безкоштовно, щоб не згнили в підвалі. Зате зробила добру справу. Висновок. У мене цей бізнес не прибутковий. Але це не означає, що у всіх, хто займається яблуками, ця справа не приносить дохід. Якщо ви живете біля великого міста, ви можете домовитись здавати, наприклад, в магазин чи на базар оптом. Якщо є машина, можна самому вивозити на базар. Основне – це мати збут. Але є і плюси нашого яблуневого саду. Вся родина їсть домашні яблука. Наш малюк дуже їх любить, то мама по пошті нам відправляє в Київ. Ну і, звичайно, передаємо яблука нашим захисникам через волонтерів. А може в цьому році нам пощастить і продамо дорожче, бо ціни на все піднялись. Якщо вам буде цікаве відео про ціни цієї осені і що ми продали, то пишіть в коментарях, зроблю відео. А ще підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно.